Жителька Хмільника Галина Іванівна в один момент втратила майже 2000 гривень, мобільний та особисті дрібнички. Близько 19-ї години жінка поверталась додому. Раптом відчула, в неї з рук вихоплюють сумочку. До мене підбіг якийсь ззаді, незнайомий, почав видирати сумку. Ну, я, звісно, не хотіла давати, він видер і побіг. Жінка розповіла правоохоронцям, що грабіжник молодий, невеликого зросту, та показала, куди побіг. А вже наступного дня потерпілій зателефонували і повідомили, її речі знайшли. Щоправда, крадій встиг витратити частину суми. Правоохоронцям пояснив, всьому виною оковита, під її дією і зважився на злочин. Я йшов з магазина, сигарети купляв. Йшла жінка по дорозі, я її прослідкував, що через ставок. Перейшли ми разом з нею. Вона перейшла, я ззаді. Вона перейшла через ставок, я в темній вулиці її, неї сумку витягнув. Затриманому 21 рік, він раніше судимий за крадіжку автівки. Під час розслідування з'ясувалось, чоловік причетний ще до ряду пограбувань, які стались на території райцентру. Вказаний громадянин, в зв'язку з тим, що не мав постійного заробітку, вчиняв вказані злочини, в подальшому викрадені кошти витрачав на продукти харчування. В тому, що скоїв, затриманий розкаюється, та це не допоможе йому уникнути покарання. За грабіж чоловіку світить 4 роки позбавлення волі. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».